А я ще така, що колюсь бистро, так що? Я чую, буде весело цей розмов. Я, може, так само розмовляю? Сьогодні день такий. Так, комплексів любих лишать. На 16 місць і без перегородок. Повісьте ці шторки, каже. Не боятися і вірити в себе. Дубль 3. Ким бути, у який університет вступити, де цікавіше? Ці та інші запитання ставили колишні абітурієнти, а нині успішні і реалізовані студенти Черкаського національного. Ми вирішили показати вступ та навчання в університеті очима студентів. І сподіваємося, що проєкт відеоінтерв'ю «Давай вчитися разом» допоможе сучасним вступникам визначитися із майбутньою професією. Сьогодні ми розмовлятимемо зі студенткою спеціальності «Середня освіта, англійська і німецька мова, ННІ іноземних мов» Анною Бондаренко. Вітаю! Привіт! Ти не так давно була абітурієнткою. Якщо згадувати той хвилюючий період, як все відбувалося, куди ти мріяла вступити? Ой, ну взагалі, звичайно, все розпочалось, як і, мені здається, в більшості випускників. Я обирала для початку напрямок, куди я хочу рухатись, в якому напрямку розвиватись, майбутню професію, можливо. І я взагалі завжди була, схилялась до гуманітарних наук і знала, що моїм вибором буде або лінгвістика мови, тобто, або театральне мистецтво. Але поки театральне мистецтво відійшло на другий план, і я вступила до іноземних мов, інститут іноземних мов, на таку спеціальність, де вивчаю мови. Вступна кампанія була складна для мене, тому що це ти почуваєшся як кошеня, кинуте в невідоме просто, і ти починаєш. Я моніторила різні сайти університетів, обирала, що мені потрібно. Звичайно, як і, мабуть, більшість абітурієнтів мріяла про Київ, велике місто, там десь навчатись. Але я вдячна долі, що так склалось, що навчаюсь в Черкасах, в нашому університеті, жодного разу не пожалкувала. Яких знань тобі не вистачало тоді, коли ти була абітурієнткою? Мені здається, саме обізнаності в структурі університетів, як все відбувається. Мені ніхто цього не розказував, я була сама, ну і мені ще допомагала, звичайно, мама, батьки, тобто підтримували, і ми разом щось шукали і так далі. Але не вистачало от інформації, от нестача інформації, мені здається, це найголовніша проблема теперішніх абітурієнтів. А можна цю ситуацію якось виправити? Мені здається так, от, наприклад, наше сьогоднішнє інтерв'ю, мені здається, допоможе абітурієнтам розібратися в тому, чи потрібна їм вступ до інституту іноземних мов, які плюси, мінуси і так далі. Охарактеризуй свою спеціальність. Кому сюди слід вступати? Я навчаюся за спеціальністю середня освіта англійська і німецька мови. Перша англійська, друга німецька. Є такий міф, що в інститут іноземних мов потрібно вступати людям, які дуже добре знають англійську мову, вільно володіють, вільно розмовляють, і в них є здатність вивчати інші іноземні мови. Це все по суті правильно, але не потрібно бути, мати рівень B2 і або C1, так як є, щоб вступити на іноземні мови, тому що ми починаємо все вивчати із самого початку, від транскрипції, там правильної вимови, граматики, від найпростіших часів до складніших. І все це можна тут вивчити з легкістю. Мені здається, можна просто мати певну базу знань, там хоча б алфавіт чи ще щось. Якщо ви сюди вступили, значить ви вже щось знаєте. Отже, не буде складно навчатись. Потрібно просто не боятися йти сюди. Мені здається, це взагалі лайфхак для абітурієнтів, які не визначилися із майбутньою професією. Тому що я для себе навіть зрозуміла, от можна було піти на іноземні мови, 4 роки провчитися, знати досконало на високому рівні англійську мову, а далі на магістратуру вступити вже на ту професію, яка мені зараз до вподоби. І я була б чудовим фахівцем із знанням англійської мови. І реально це крута ідея. Погоджуюсь з тобою. Я сказала в це время. Чи ти себе вже реалізувала, або як ти використовуєш здобуті навички в житті? Я намагаюся брати активну участь в житті університету і, звичайно, що маю певні вже навички, які допомагатимуть в майбутньому. Зараз я є головою студентської ради гуртожитку і, звичайно, що будь-які навички, здобуті на цій посаді, мені допомагатимуть в майбутній професії, де б я не працювала. Це, можливо, скерувати кимось, допомогти людям,
спілкування, робота з документацією, все це знадобиться точно. І я дуже вдячна за таку можливість університету і тим людям, які працюють зі мною. Це все точно корисно. Ти згадала про гуртожитки. Як тобі там умови проживання? Взагалі, мене все влаштовує, тому що я бачила гуртожитки київських університетів і так далі. Я бачила гірші умови, ніж у нас є. Ну, в принципі, все чудово. Таргани не бігають, це не лякає нікого. Я взагалі така людина, що боюсь всього, а тут я не боюся, почуваюся як вдома. Я, коли приїжджаю до себе в рідне містечко, я кажу, і збираюся їхати сюди, кажу, я вже буду їхати додому. Сюди саме в гуртожиток, вільно себе почуваю. У нас така, знаєте, дружня родина, всі завжди вітаються один з одним, запитають, як справи. Ну, і умови проживання доволі непогані. То я думаю, важко знайти якийсь київський гуртожиток, де з балкону можна побачити вид на Дніпро. Так, да, дуже гарний вид. Який твій найяскравіший спогад протягом навчання? Мені здається, що найяскравішим спогадом був відомий в нашому університеті конкурс «Містер та місчину 2019». Це справді, от від чистого серця кажу, що спогад, який я згадую з приємними, теплими емоціями, і я там знайшла нових друзів, здобула колосальний просто досвід, більше, мені здається, повірила в себе і відкрилася саме тут в університеті. Саме з цього конкурсу розпочався мій шлях до активності в університеті і так далі. Зважаючи на те, що склалося усе якнайкраще, що ти можеш порадити абітурієнтам, які тільки визначаються з майбутньою професією? Хочу порадити взагалі не боятися і вірити в себе. Це найголовніше, тому що я пам'ятаю також себе, як я вже зазначала, що мені було складно, я боялась, це щось нове. Коли ти виходиш із зони комфорту і приїжджаєш в невідоме місце, в більший простір, знайомишся з новими людьми, це так настільки складно. І не потрібно стояти осторонь і боятися чогось там, підійти десь взяти участь, чогось запитати. Оце буде найголовніше, якщо ти будеш активним, проявляти себе, тобі буде легше навчатися в університеті і все складатиметься якнайкраще. Дякую, твій досвід є підтвердженням, що університет – це не тільки навчання, а й активне, яскраве студентське життя. І дякую тобі за таке інформативне інтерв'ю. Тобі теж дякую, мені все сподобалося. Напівпрозорі. І все одно ти так соромишся. Дівчачі розмовляють. Дякую, мені все сподобалось. Супер, шикарно.